Доброго дня, друзі! Ми зараз з вами направляємося в господарство Хорста в населеному пункті Черповоди Уманського району Черкаської області, де весною ми робили посіви з нашою новою сівалкою, сівалкою Lemken Azurit 9, модифікованою 2021 року виробництва. Сіяли кукурудзу і соняшник. Загалом господарство задоволене результатом. Ми відвідували поля, відвідували господарство влітку. І зараз після уборки урожаю і одної, і другої культури ми от їдемо поспілкуватись вже з фермером, наскільки він задоволений. Сьогодні ми вже купили таку сівалку, як Azurit, якою хочемо, скажімо так, з більшою точністю, якістю і швидкістю виконати посівні роботи. Ми, скажімо так, що обмежені в часі, тому що волога випаровується, у нас її не так вже й багато. У нас були перед цим другі сівалки, ну, які теж якби сіють, але вони з такою швидкістю, як Azurit, вони сіяти не можуть. Вони сіють там до 5 кілометрів за годину, ну 5. Azurit може сіяти 17-15, при тому не втрачаючи якості посіву. Це дуже важливо. Такою сівалкою може робити одна людина, може зробити ту саму роботу, що, наприклад, звичайними другими сівалками, скажімо так, треба 3 людини, тому що там швидкість менша, а якщо додаєш швидкості, втрачаєш якість. От, щоб не втрачати, от ми вирішили придбати таку сівалку, як Azurit. Перед тим, як якби зробити вибір на Azuriті, і от ми придивлялися до цих традиційних сівалок з междурядням 70, як не було інших. Але тут з'явився Azurit. І свою технологію, своїм ноу-хау, своїм новим предложенням, так можна сказати, новим рішенням. Дельта Роу, що таке Дельта Роу, і як воно, в принципі, впливає на, скажімо так, на врожайність. Бо це є основною нашою ціллю, до чого ми, якби, і прагнемо всі. Але ми в цьому році, завдяки там компанії Lemken, вони дали нам можливість продемонструвати цю сівалку в нас в хазяйстві. Вони в цьому році її нам привезли, ну, і дали її своїм трактором, своїми спеціалістами, і ми посіяли там певну, ну, невелику площу, ну, 5 гектарів, але на цій ж площі ми посіяли відповідно і на 45, і відповідно ми посіяли і на 70. Ну, для порівняння, один сорт, одне мінеральне живлення, одні умови, все в одному полі, щоб зрозуміти, в чому є різниця між 45, між рядом 45 і Delta Row, різниця була, однозначно вона дуже невеличка. І як би там не було, 45 показало себе чуть краще. Ну, це була невеличка різниця, це було всього-навсього 3 центнера різниця на соняшнику. Але між 70 і 45, то там виходила тона. А між Delta Row і 70 взагалі вийшло 7 центнерів. І все-таки я віддаю перевагу, знову ж таки, все рівно Azuriту. Чому? Тому що наші сівалки, які і звичайні сіють на 45, ну, вони не можуть сіяти з цією швидкістю. А мені потрібно закрити ці питання посівної, якби більш вжати сроки і з меншими затратами людського фактору, ну, якби людогодин на виконану роботу. Ну, тут ці сівалки з цим не справляються. І практично сьогодні, скажімо так, Azurit дасть мені можливість вивільнити навіть, мабуть, 3 цих сівалки, і він замінить 3, тому що він буде сіяти з швидкістю 15 км на годину. Ну, от через те ми прийшли до того, що все-таки віддали вибір і перевагу Azuriту і технології Delta Row. Цієї сівалки нема питань абсолютно до якості посіву, що розкладання і в рядку, і між собою, як незалежно від швидкості. Я вважаю, що це дуже на високому рівні. Рівномірність всходів між, скажімо, междуряддям 70 і Delta Row були відчутно, скажімо, і явно виражені в якості укладки рослини в рядок,
що сказалось в подальшому на якість і рівномірність сходів. Рівномірність сходів Дельта-Ру була, можна сказати, там 90% рівномірність. Якщо це було 70, там рівномірність була десь 60%, тому що там була анкерна сівалка, вона не дискова. Відповідно, що вона десь насіння від насінини було ближче, далі. Плюс десь ще воно було чуть підвішене, а десь було чуть глибше. І відповідно, що вони зійшли нерівномірно, після чого почали між собою конкурувати. І що сказалось в подальшому на врожайності? Це 7 центнерів, це дуже відчутно на соняшнику при ціні сьогоднішній. Ціні соняшника це дуже, дуже великі, скажімо, дуже разюча велика різниця. Ніяких складностей збирання Дельта-Роу, не дивлячись на те, що це чуть розширений, здвоєний рядок шахматного порядку, немає. Тобто збирається все хорошо, без втрат. Ну, я не бачив, по крайній мірі, якихось недоліків, які б могли б впливати на врожайність при збиранні після посіву Дельта-Роу. Випробовуючи ці сівалки, ми опять ж переконалися в тому, що більший врожай ми отримали при посіві Дельта-Роу. Велике значення – це те, що сівалка при високій якості посіву, вона має ще велику швидкість, тобто велику продуктивність роботи. Тому і ми прийшли до того, що треба купувати Дельта-Роу і треба купувати Азуріт. Навіть не дивлячись на те, що, скажімо, Азуріт він коштує дорожче, ну я вважаю, що він тих грошей коштує, тому що за період, скажімо, за декілька років при цій різниці врожайності, яку він дає можливість отримати, то ми окупимося і все, і ми будемо далі прибутки отримувати. Зараз ми виїхали на поле, де проводився демо-посів сівалкою, тобто тестове поле. Хотілося б сказати декілька слів по самій сівалці. Сама сівалка вона працює по принципу надлишкового тиску, тобто має можливість працювати на високих швидкостях, але за рахунок розведення на два рядки одного фактично, ми можемо також дуже легко і дуже добре працювати і на невеликих швидкостях, що деяким конкурентам, в принципі, ну, не зовсім добре вдається. Якщо ми візьмемо міжряддя, наприклад, 70, то відносно центру, відносно цього міжряддя 70, буде розведена в дві сторони по 6 см два рядки. Кожна друга насінина буде в наступному ряду. Таким чином ми будемо мати саму дельту цю отримувати. Це забезпечує нам наявність більшого площі оживлення. В принципі, незалежно від норми висіву, завжди у нас зберігається це збільшення на 70% у порівнянні до однострочного посіву. Сівалка може сіяти сьогодні вже три культури. Це соняшник, кукурудза і соя. Також пройшли перші польові тести у нас барабани для посіву рапсу. І зараз відбувається розробка барабанів для посіву сорго. В наступному році буде відбуватися посів саме оновленої сівалки, модель якої зветься Азуріт 10. Тому, будь ласка, закликаємо вас запрошувати нас до себе в господарство, де ми проведемо демо-посіви. Ми вас запевняємо, що результатами ви будете дуже задоволені.